Знову на інформаційну варту заступаємо ми, я, Сергій Фурса, і зі мною Віталій Сич. І вкотре я вам говорю, що якщо ви нас чуєте, хто нас зараз чує, то і є супротивом. Супротив тут тієї російської навалі, яка йде в Україну, яка отримує люлей в Україні, але яка хоче ще, і яка принесла дійсно нам дуже-дуже багато горя. Але я хочу, до речі, звернутися. Вітаю тебе, Віталій. Привіт, Сережа, здравствуйте. В нас зараз є картинка, я такий не дуже хайний, а Віталій в дуже красивій футболці сьогодні. Він може всім показати, який він модний, може показати, модний, молодежний. Fight like Ukrainians. Ну, на самом деле, как бы, это не реклама, это просто констатация трендов. Тут бренд «Львовские авиатия Галичины», там несколько магазинов есть в Киеве, несколько магазинов во Львове. Их продукция сейчас пользуется страшным спросом, мы дружим как бы тут со владельцами компании, и они расскажут, что просто вот все баулы со свежесшитыми футболками, кофтами, ну, в которые, кстати, входит министр обороны Резников, в том числе. Ну, вся військове керівництво зараз так ходить. Просто разметается сходу, и украинцами, и иностранцами, там есть размеры одни XS, там у них популярные футболки самые, вот то, что сейчас на мне Fight Like Ukrainians, понятно, что это про свободу, есть футболка, известная, русский корабль, иди, там известное направление, но вот последнее, что сделали, буквально вчера согласовали, чуть-чуть английский язык им помогал. Новая, значит, футболка и кофта, новая серия, там изображен Нептун, ну, бог моря, да, сверху написано Нептун, а снизу написано «The Russian ship has finally fucked itself». То есть российский військовий корабель нарешті пішов там туди, куди він пішов. Да, але якщо ви бачите, тобто зараз це ж дуже кльово, ви коли бачите це відео, купуй українське от по повній, да, тому що сидить там президент, сидить з ним там міністр оборони, і всі так кльово виглядають в українському одязі, причому дуже точково виглядає. Але якщо ви, наприклад, побачите зараз прем'єр-міністра Шмигаля, і він буде без цього, то сьогодні в Києві, от ви йдете, бачите Шмигаля, де йде чомусь в галстуку, да, в кроваті і в костюмі, то це не Шмигаль, це Шар Мішель, да? Це європейський топ-чиновник, який сьогодні приїхав в Київ, і він просто виглядає як Шмигаль, але... Удивительне сходство, взагалі, якщо їх поставити двох рядом, не можеш повірити, що таке може бути. Ну, молодець, що приїхав. Приїхав на поїзді, приїхав в Київ, да, не побоявся. І насправді, скоро це вже не буде виглядати як геройство, якесь приїзд до Києва, топ-чиновників, коли перші приїздили, коли Борис Джонсон приїздив, а особливо, коли приїздила та перша четвірка, Польща, Чехія, Словенія. Ну, їх просто два поляки були, здається, там, тому четвірка. Оце виглядало як дійсно геройство. А зараз це скоро буде прогулянка, таке туризм, знаєте, є космічний туризм, а є і український туризм. Ну, і Урсула фон дер Ляйн, глава європейської дипломатії, приїжджала. Борель, по-моєму, був теж. І от я вчора не успів сказати, 17 посольств вже вернулись в Київ. 17 посольств, це немало. Там було, по-моєму, одно посольство, яке не уїжджало, да? Посольство Польщі, якщо я не ошибаюсь. Или даже оно евакуювалось в якийсь момент во Львов. От, ну, зараз 17 вже вернулись. Да, будемо спостерігати, коли повернуться американці. Це, я думаю, чіткий маркер буде для всіх, хто ще буде боятися повертатися до Києва. От, слушай, американці, от наші друзі, і в прямому смислі, как бы, як страна, і всіх там, ми многих знаємо в посольстві, в тому числі годами там, отношения поддерживали, і зараз там со всеми. Ну, от у них була странна, якщо чесно, практика, що вони днем знаходяться во Львові, а на ночь уїжджають в Польщу. Тобто, я не пам'ятаю, як це уменьшає їх риски, може, тому що ракетні удари ночі. Да, я думаю, що просто, коли вони мобільні, це одна справа, вони роблять якусь роботу, а ночувати вони бажають без сирен, в тому числі, ну, без ризику. Будемо слідити, коли ми тут вже виробили некий уровень довіри к британській і американській розвідці, в отличі від британських учених. І якщо вони повернуться в Київ, це вже буде хороший знак. До речі, от британські вчені – це чудовий мем, да, смішний, але британські вчені круті, насправді. І так вони, в них просто таке фінансування в країні велике на науку, що і на справжні такі супердосліди вистачає. І вистачає на досліди, які видаються, ну, навіщо, наприклад, рахуватись, скільки павуків з'їла людина за життя. Вони рахуються також. А, кстати, понятно, що це не про війну все. Ти недавно там у вас була якась дискусія по цьому поводу, що чоловік їсть павуків в течение життя. Да, да, ну просто коли ти спиш, ти можеш там випадково з'їсти павучка, який десь там шастає, який був необережний. Ну і кожна людина за життя з'їдає там 6-8 цих павуків. Согласно даним британських учених. Да, да, вони це також досліджують.
насправді там іноді ж виникає наука, вона така різнобарвна. Ти щось досліджуєш, досліджуєш, а потім виявляється, що це можна застосувати в іншій галузі. Тому так і в тому числі корисно знати, скільки ти павуків з'їдаєш. Слушай, полезна очень інформація про количество пауков, которые съедает человек за жизнь, но наставим ее, наверное, на послевоенное время. У нас сейчас будут две большие темы. Одна тема — это на Bloomberg вышел, Bloomberg — это большой уважаемый финансовый ресурс, материал, про, где там журналисты поговорили с кремлевскими инсайдерами, рассказали о настрое Путина, его настроениях и прочее, и вообще в кремлевской элите. И второй материал — это про фонд Маршалла, так называемый, который начинает приобретать все более четкие очертания. Это фонд финансовой поддержки, который будет выделен на Украину после войны, либо во время войны. Это тоже вопрос, кстати, осуждается. И тут появились детали. Давай начнем с фонда, да? Да, да, гроши, перш за все, гроши, бабло перемагає зло, мы це знаємо. В том числе. И зараз, насправді, не тільки це, багато інформації по грошам. По-перше, Україна вустами, до речі, Шмигаля, не Шарля Мішеля. Шмигаля сказала, що нам потрібно, здається, чи Марченко, чи Шмигаль сказали, що нам потрібно 50 мільярдів доларів до кінця року для фінансування дефіциту бюджету. У нас дійсно зараз кожен місяць дірка в бюджеті десь 4-5 мільярдів доларів. 50 мільярдів доларів до кінця року? Да, да. Це просто, щоб фінансувати соціальні наші... Соціалку і армію. Немало. Це немало, але вчора Шольц, цей канцлер Німеччини, який дуже часто поводить себе як... Тобто це навіть не допомога, що об'яснюємо людям, це не допомога на відновлення інфраструктури. Да, да, це просто на підтримку. Ні на модернізацію, ні на рост економіки, це просто, щоб ми свели кінці з кінцями до кінця року. От ми, кстати, теж, як медіа, як компанія на мікроуровні, намагаємося це робити і шукати таку ж внешню допомогу. От то ж саме страна намагається робити, і це фінансує, я так розумію, здравоохранення, пенсій, це соціальна сфера і армія. Армія, це те, що зараз фінансується. І насправді ж Шольц вчора сказав, що без питань країни G7 мають це профінансувати. Ну, якщо він це озвучив, то я думаю, що вже таке рішення... Коло Шольц сказав. Да, да, це канцлер Німеччини. Нам дуже часто не подобається позиція Німеччини, але цей вислів, він нам має сподобатись. І, до речі, ну, то це просто... По-перше, 50 мільярдів доларів, це в українських масштабах виглядає як така купа грошей. Да? Для світу це... Звісно, багатько, але це не критично багато. Плюс є можливість, тому що минулого року МВФ збільшив... Я не знаю, який у Германії примерно вообще там бюджет или ВВП? Я не хочу зараз нікого обманювати, тому я просто... Я думаю, що це там трильйон какой-то. Да, зрозуміло, що там порядок цифр інший, да? Так от, просто що Німеччині це може нічого не коштувати, як і іншим країнам G7, бо в них є капітал в МВФ, який був збільшений. МВФ виступив, я такий, центральний банк світовий, надрукував умовно грошей і розподілив серед всіх країн світу. І великі країни світу, багаті, їх цими коштами не скористалися. От Україна минулого року скористалася 2,4 мільярда доларів, а країни світу не скористалися. І зараз вони можуть, взагалі, вони навіть не будуть відривати у власних платників податків, не з власного бюджету, а просто виділити ці кошти з рахунку МВФ, перевести на спеціальний рахунок для України. І тоді українська економіка, українська держава буде профінансована до кінця року. І це, насправді, дуже добра для нас новина, бо найбільший ризик в економіці, враховуючи вже наявність війни і так далі, у нас був, що цей дефіцит бюджету не буде перекритий, і нам доведеться, Нацбанку доведеться друкувати кошти. Поки що Національний банк виключно політику проводить. Насправді, от те, як ми зараз пройшли цю банківську кризу, це дуже показова історія. Я думаю, що будуть надруковані книжки з цього приводу, і в провідних вузах світу, в Кембриджі, в Гарварді, будуть вивчати, буде курс, да, як Україна змогла втримати банківську систему, при цьому, що навіть депозити після 2 місяців війни в гривні в Україні виросли. Да, коли в тебе шок, коли всі сипляться, перші дні були взагалі критичними, але українська банківська система втрималась. І от зараз дуже б не хотілося, щоб це було пошкоджено друком коштів. І якщо нам дадуть, як сказав Шольц, дадуть зараз ці 50 мільярдів доларів, то тоді ми пройдемо як красунчик. Ізвини, поки от ти говориш, я все-таки знайшов інформацію, каков розмір ВВП Германії, це 3,8 трильйона доларів, а ВВП Японії 5 трильйонів доларів. Тобто я, в принципі, думаю, можна як би чуть-чуть собрати там нам по 10 мільярдів зброситься. Ну, да, навіть вони могли б навіть від себе виділити, да, але їм просто навіть це зараз не потрібно. Тому це перший етап, коли ми гроші без жодних умов, просто навіть не під реформи, отримуємо ці гроші, скоріш за все.
І це дуже позитивна історія. Друга історія – це вже відновлення після війни. Коли мова буде йти… Тобто це просто пожарне фінансування, давай об'яснімо простим язиком. Да. 50 мільярдів доларів – це пожарне фінансування, закрити нам дири, щоб ми не вимушені були обрізати фінансування школ, університетів, больниць. І основне фінансування армії, поки йде війна. Ну так, да, там пенсії, зарплатні від бюджетного сектору, і так далі, люди отримують і будуть отримати далі. От G7 нам тут допоможе. Далі, як буде відбудовуватися Україна після війни? Я не знаю, через який рахунок, але схоже, знову ж таки, це Євросоюз вже заявив, що вони готові взяти шефство, умовно кажучи. Це, до речі, може бути, скоріше за все, в рамках програми. Ми з тобою про це говорили, коли буде план європейської інтеграції, то в рамках цієї програми цілком можливо, що Євросоюз буде нас фінансувати, щоб ми були готові вступити в тому числі. І от вони зараз кажуть, що вони майже все готові на себе взяти, щоб профінансувати. І це кльово. Євросоюз, навіть без допомоги, там, скажімо, США, Канади, Японії. Та далі. Японії. Ну, я думаю, що там будуть окремі програми МВФ, буде окремі програми і Світовий банк, буде окремі програми. Але от Євросоюз готов взяти на себе всю цю історію, профінансувати відновлення, яке може там бути 100 мільярдів доларів, може коштувати там 150 мільярдів доларів, залежить від того, як і коли закінчиться війна. Ну, от я читаю Bloomberg, вони пишуть, що це буде трастовий фонд на післявоєнне восстановлення. Трастовий фонд солідарності його називають. Ну, це дуже похоже на фонд Маршалла, правильно? Після Второї мировой війни. Так, плюс-мінус те саме. Та же. Істочники Bloomberg підтверджують це вже, але не називають суми. Говорять, що річ пойде о сотнях мільярдів доларів в течение десятилетий. Также планируют обсудить способы Вашингтон и Брюссель, с помощью которых эти деньги можно передавать Киеву, и чтобы они были потрачены по назначению. Вот это тоже важный момент, правильно? Да, да. Например, кошти ж потрібно. Вчора, наприклад, мер Ірпеня сказав, що на відбудову Ірпеня як мінімум потрібно мільярд доларів. Я немалая сума така, я услышав. Я не сперечаюся, можливо, але я просто пам'ятаю, що до війни у мера Ірпеня було 70 квартир. Лично? Особисто. А, то есть он часть может покрыть плану по восстановлению? Да, да. Ну, я просто вот про те, що українські чиновники треба від цих грошей трошки подалі тримати. І ми бачимо, що українські чиновники, українська політична еліта взагалі дуже непокоїться стосовно питання плану Маршалла і те, що він буде розподілений. І от сьогодні їх занепокоєння висловив Тимофій Милованов. Англійською. Тимофій Милованов, да, бувший міністр економіки, професор Піттсбургського університету і економічний совєтник Офісу Президента. Це я так об'ясняю. Да, і мені тут хочеться зауважити, що є такий старий вислів. А що сказав Тимофій Милованов? Ти не сказав. Да, да, я зараз скажу. Да. Є старий вислів. Платон не друг, но істина дороже. І от Тимофій Милованов сказав, що українська нація проявила дорослість. Ну там, я вільно перекладаю з англійського. Вона проявила дорослість, рішу участь, лідерство під час війни, і тому не треба, щоб Захід контролював ці кошти. Ці кошти не просто дати Україні, щоб вона так само, як вона ж доросла, на війні була, да? Україна. Так само дорослі ми вже для того, щоб просто отримати ці кошти і нікому нічого не звітувати. Ну, смотри, я тут поіронізую. Ми довольно большую решительность проявляли в розворовуванні средств і в корупції теж, да? І там взрослость проявляли в разнообразии схем, с помощью которых эти деньги и при президентстве Петра Алексеевича Порошенко, и при первых двух годах Владимира Зеленского, мы помним, там шутку называли «Великое будівництво», называли «Великое крадівництво», потому что что-то там где-то к рукам прилипало якобы. Поэтому я думаю, мы, конечно, решительные и взрослые, но и в этом тоже мы решительные и взрослые. Поэтому я думаю, что будет лучше для Украины, если как бы руководить этим фондом будет человек с хорошей репутацией, будь то иностранное какое-то агентство, будь то какая-то украинка, украинец, но контролювати це має Захід. Да. Ну, наприклад, я читала Наталки Єреська, всі знають, яка бувша міністра фінансів України, гражданин США, яка останні роки там допомагала спасати з економічної задниці, витаскувала Пуерто-Ріко. Але от тут, розумієш, тут не принципове саме прізвище цієї людини, головне – принцип. І от тут ми з тобою говорили, що… Ні, то принципи йдуть разом з прізвищами, це ми ж розуміємо. Якщо чоловік, як би, порядочний, чесний, має репутацію чоловіка, ну, як би, там, западний, скажімо так, менталітет, і буде відповідати
соответствующих людей приглашать на работу, то это одна история, да? А если человек, если там мы как бы назначим условного Татарова, да, замглавы офиса президента, руководить этим фондом, то мы понимаем, что там не все может, есть такая вероятность небольшая, скажем так, что не все пойдет по назначению. Але квартир в нього буде багато. Да. І ми з тобою вже говорили перед цим, що буде така маніпуляція, яка зараз вже проявляється. От вибачайте, Мафія, але це типова маніпуляція, причому вона мене бісить, яка каже про те, що, дивіться, ми заслужили потім розподіляти гроші самі. Ми як Україна. Так от, це маніпуляція, тому що Україна заслужила, щоб після війни ми мали економічне зростання і реформи, і боротьбу з корупцією. Щоб життя тих людей, яке було покладено, покладено було не просто так. А то виходить, що, знаєш, от зараз є дуже багато цих фотовійськ. Да, які зараз роблять фоточки з автоматами, в камуфляжі, тут Литвин виліз там з автоматом, Шкарле. Какой? Владимир Литвин, бывший спикер? Да, да. Который под зонтиками сидел в парламенте, когда яйцами кидали? Да, да, зараз в нього фоточка з автоматом і в камуфляжі. Десь він там волинськими лісами, напевно, бігав, зустрічав білорусів. От білоруси не прийшли, зараз він вийшов фоточку робити. І дуже багато. Цей Шкарлет, наприклад, з ректором НАУ, авіаційний університет, який, ну, просто там нема де ставити на них печатки. Печатки, да, вони також вийшли з автоматами. Я підказую тобі трохи, да, вибачте. В броніках, так, і так далі. Ці фотовійська реально бісять. Ваше, де ці люди були перші півтора? Фотовійська. Да, це фотовійська, фототуризм, фотовійськ. Так от, ці всі фотовійська зараз вийдуть і скажуть, ми ж воювали, ми ж заслужили, хоч воювали реально прості люди, які потім не будуть мати доступу до цих грошей. І, ну, і це природньо, да, тому що Ні, вони мають мати, вони не будуть мати доступ до розподілу цих грошей. Це природньо, тому що якщо хтось десантник, він повернувся у військову частину, він не може знати, як потім інвестувати ці кошти, як контролювати. Але заради того, щоб ця людина жила потім краще, щоб його друзі загинули не просто так, ми маємо зробити так, щоб ці гроші розподілялись найбільш ефективним способом, а не найбільш патріотичним способом. А українське влада... Ну, патріотизмом зачастую прикривається, ми знаємо, що. Да, да? І, на жаль, от Тимофій почав грати в цю гру. Да? Він адвокатом виступає у ідеї, що треба просто дати українській владі гроші і не смикати нічого. А далі нехай вона сама зробить, бо вона заслужила на це. Ну, смотри, если у Тимофея Милованова будет возможность, мы пригласим его в эфир, и здесь сейчас поговорим втроем, и в том числе об этом, я лично его наберу, узнаю, когда он сможет к нам прибыть. Если не на этой неделе, то на следующей, и мы обсудим и фонд Маршалла, и кто должен в этом участвовать, и прочее, и прочее. Ну, на самом деле, я так понимаю, выражу нашу солидарную с тобой позицию, что мы за то, чтобы эти огромные-огромные средства распределялись и контролировались с помощью наших западных партнеров, правильно? Да, для того, щоб зменшити корупційні ризики. Причому ніхто ж, Україна має визначати, що потрібно. Да? Має вийти уряд і сказати, от нам потрібно відбудувати там міст. Там треба, да, відбудувати Ірпінь. Є інфраструктура, є Харків, є архітектура, да, там, да, є жилий, добре, фонд. Добре, добре, бере цей фонд і каже, добре, ви кажете, цей проєкт потрібно. Ми зараз наймаємо людей, які цей проєкт будує. Ми контролюємо будівництво цього проєкту, а ви потім перерізаєте стрічку. Але так, я думаю, що 80% цього, там, що робить цей фонд, має визначатися запитом з боку українського уряду, будь-якого українського уряду. Але під контролем? Да, але під контролем фонд. Вже далі. Уряд сказав, нам потрібно через 2 роки міст. Фонд сказав, yes, sir. Пішов до Євросоюзу, каже, дайте нам гроші, там міст побудувати. Ми зараз проведемо чесний тендер. На цьому чесному тендері відберемо людей, яких будемо потім контролювати. Да, ми убедимося, що це не компанії, зв'язані з кимось в парламенті, або там в Кабміні, да, і прочее. Да, а головне, що от особи, які будуть обирати, вони точно не пов'язані з українською політичною елітою. І от, да, Україна має тут лідерство з точки зору визначення, що потрібно. Я думаю, на 80% це має бути зроблено. Чи інше 20%, наприклад, як на мене, була б добра ідея. Ти кажеш, от, ну, гроші дає Євросоюз, ти кажеш, Євросоюз, от нам потрібно, зроби нам, нехай ті живі французькі, побудує колію Київ-Одеса, щоб був цей швидкісний поїзд французький. Французам це добре? Добре, вони беруть французький бізнес, приводять, він будує, отримує гроші. Беруть локомотиви Альстом, или як да, називається? Так, які, да, за ваші гроші беріть будь-які, да, будує, і ти в результаті через 2 роки до Одеси можеш... За 4 часа доїжджаєш? За 1.5 години, вони їздять 400 км на годину, 1.5 години ти вийшов зранку, через півтори... На роботу поїхав. Да, через 1.5 години ти в Одесі,
Ти там провів час, як завгодно повернувся. Я думаю, що от частину цього фонду можна інвестувати так, як от проектами. Да? А інше те, що запит робить український уряд. Да, запит має робити український уряд. А як взагалі, от я тільки що подумав, ти розумієш, какова механіка вот этих фондов, як вони працюють? Дійсно, це є ну, какая-то пул денег, да, какой-то фонд. І потім розпорядитель об'являє тендери, определяється какой-то круг задач, вот направлення, да, нужен жилой фонд, понятно, нужно отстраивать. Нужны какие-то стимулы экономические для, например, там, стартапов, я не знаю. Нужно снижение налогов для бизнеса, соответственно, компенсация, наверное, как-то вот социальных расходов, потому что налогов меньше будет и прочее, прочее. Дивись, вот тут я думаю, что податкове снижение, це... вот зараз, например, держава дуже сильно знизила податки. Насправді, якщо бізнес зараз працює, він би працював і так, да? Без зниження цього податків. Тому це, я думаю, не стосується, це буде задача Мінфіна, якось регулювати податковий тиск і так далі. Що передбачав той план Маршалла, який був у Європі, це можливість відкриття ринків. Тобто, щоб для європейських компаній відкривалися ринки Сполучених Штатів. І це був кльово. Зараз, оскільки... А, то есть убрать квоти для нас. Ми знаємо, що у нас спустили на європейські ринки, зона свободної торгівлі, но по многим позиціям є квоти. То есть ми там производимо, можемо експортувати, скажімо, в 5 разів більше, правильно я розумію? Да, мед, да. Яйця, я условно називаю позиції, ще да, щось. Це той самий промисловий безвіз, за який ми боролися. А оскільки це буде управлятися ЄС, цей фонд, і в рамках євроінтеграції, то це природно відкривати нам ринок Європи. І зараз, звісно, бізнес там буде непокоїтись, да, але ну куди він подінеться, да? Оскільки зараз є... Бізнес європейський, да, ти маєш да. Ну, тому що вони за свою... Тому що у нас ніже зарплати, ніже собівартість продукції, електроенергії, ми можемо подивити їх просто свою да, продукцію. Так, умовно, там, наприклад, коли ти курей виготовляєш, да, в Європі це дуже дорого. Чому? В них курки мають гуляти. В них не можуть... А у Касюка не обязаний. Ні, там вони сидять один одному на голові. Да? І це реально велика економія. Да? Але в них вільний вигул. Оті курки, які несуть яйця, чи потім ти їх їси, це вільний вигул. Вони гуляють, там якось проводять час. Ну, соответственно, да, там... Це затрати зовсім інші. Да, себестоимость, да. Тому совсем європейці набрали. Завжди боялися наших певних аграріїв, да, наприклад, тому що в нас просто ефективніше. Да, але ну, я думаю, вони просто будуть міняти теж требування, щоб, ну, якщо ви експортуєте в Європу, гуляйте, експортуєте тільки гулящих вот этих кур, да, а ті, які сидячі, тих нельзя. Ну, на самом деле, ти прав, це огромна допомога економіці, тому що я пам'ятаю, ми все время рапортуємо це ленти новостей, що наші производители агропродукції, промышленные, вони вибирають ці квоти там за 2 місяці вообще, да, які да, нам дають. Да, ми там за тиждень, перший тиждень, хто встиг, той квоту вибрав, да. Мы медом можем завалить их там всю Европу, насколько я понимаю. Да, наши бджолы ще в часів Ющенка розвинені. Да, це те, що в нас розвинулось. Ну, смотри, мед это как бы прекрасно, но это такая небольшая, скажем так, статья экспорта, да, но там есть металлургическая продукция, есть готовый там прокат, есть много другой агропродукции, там тоже блокировались эти объемы, да, поставки просто квоти. Зараз квотами. В рамках цього плану умовного Маршалла нам потрібно, щоб ці квоти прибрались. Але я думаю, що це буде порційно, знову ж таки, тому що цей фонд точно буде ув'язаний з інтеграцією ЄС, який буде ув'язаний з реформами. Верховенство права, боротьба з корупцією, це ключові речі. Бо, наприклад, зараз Ситник йде, да, його час сплив, і він каже, я боюся, що зараз вони будуть вносити антикорупційну інфраструктуру. Під тією ж тезою, як зараз пише Тимофій Милованов, Україна заслужила. Да? Ну, що нам боротися з корупцією, ми вже дорослі. Заслужило отсутствие контроля, а ну я считаю, что не заслужило. Ты знаешь, я буду только рад, если распорядителями этих средств как бы будут западные фонды, либо западные партнеры, либо люди, которых они считают достаточно порядочными, с хорошей репутацией, чтобы распоряжаться. Это же гигантские деньги, это одна история. А вторая, я буду очень рад, если выделение этих средств будет сопровождаться условиями, такие, как ты сказал, rule of law, да, верховенство права, борьба с коррупцией и там модернизация всей там экономики, общественной жизни. Потому что, как показывает практика, только так большинство стран, включая Украину, и могут модернизироваться. Мы помним, как мы получали с боями без виз с Европы. Ну, большое достижение, на самом деле, класс, да. Вот. Сейчас оно не очень нужно, но в целом большое достижение. Тоже был ряд условий, которых мы там с трудом преодолели, с трудом приняли, но сделали и получили без виз. Если бы не было в конце вот этого стимула морковки под видом без виза шенгенской зоной, то никогда бы это все не сделали. То же самое Польша, Чехия, Словакия в 90-х, когда вступали в Евросоюз, получили дорожную карту с рядом условий, которые нужно выполнить, выполнили этот ряд условий. И эти условия нужны Польше, Чехии, Словакии и Украине, да, а не Евросоюзу. Нам нужно, чтобы у нас не было там коррупции, ну как бы минимизирована была коррупция.
хочется. Нам нужно, чтобы у нас было законодательство такое же, как в Евросоюзе, и нам многие другие вещи как бы нужно, это нам нужно. Поэтому я буду только рад, если будет давление на Украину принять эти условия, и хочется, не хочется, а идти по этому плану, модернизироваться, и лишь тогда получать эти деньги. Да, и тут главное не вестися на цю маніпуляцію, що оскільки ми воювали, ми заслуговуємо. Воювали українські війська, не заслуговують тому українські чиновники на безконтрольність. Серед українських чиновників також дуже багато себе дуже кльово проявили. Молодці, да, і далі вони талановито мають розподіляти далі можливості, які з'являються. Але от головне не вестись на цю тезу, оця теза буде дуже часто звучати, вона дуже маніпулятивна, що ми ж виграли війну, ми це все зробили, тому ми заслуговуємо, щоб ви нас не контролювали і не вказували нам, як жити. Тому що оце дороговказ потрібен перш за все тим людям, на плечах яких війна і виграна. Да. Ну, насправді, знову, я ж коли починаю цей ефір, і ми завжди кажемо, всі, хто нас слухає, всі є супротив. Всі допомагали, це було українське суспільство. І українське суспільство заслуговує потім на реформи. Бо от зараз, під час війни, ми побачили ефективність реформ. Бо українська армія може битися з набагато більшою армією Росії, набагато у якої більше цієї зброї і так далі, тому що нас реформували. Ну, що українська армія була реформована, в тому числі по стандартам НАТО. Не тільки через це, тому що той самий Тимофій Мілованов, до речі, каже, ну от дивіться, Афганістан реформували армію, навчали, але нічого не вдалося. Це необхідні і достатні умови. От, не... Об'ясніть. По дивись, поводу Афганистана. Ну, Афганистан, дивись, тренували армию. Я видел, смотри, я просто повторю, чтобы люди понимали, о чем идет речь. Очень часто звучит тезис от западных партнеров, что, ну, либо западных медиа, что Украина так хорошо воюет, потому что, а, дали западное оружие, б, тренировали много лет. И тем самым, как бы, девальвируют, ну, грубо говоря, качество украинской армии, да, там, дух боевой и прочее. И Тимофей Милованов сделал пост, мы сегодня его много обсуждаем, сейчас закончим, сделал пост о том, что в Афганистане дали еще больше оружия, оппонент был у афганской армии намного сильнее, слабее, но ничего не получилось. Поэтому объясните, как Украина может бить российскую армию только с помощью тренировки и западного оружия. Но он намекал, мне кажется, явно на то, что украинская армия сама по себе тоже хороша. Да, да, да. И не нужно об этом забывать. І натякав на те, що потім не треба нам розповідати, а дайте грошей. От насправді це ж тези одні й ті самі. Дійсно, тільки західна підтримка, тільки західне тренування було б недостатньо. Це є, от в математиці є необхідна і достатня умова. От це була необхідна умова, але недостатня. Потім з'явилося українське суспільство, дух український, боротьба за свободу. Це те, що було. Але от це завжди з економікою. Так, в нас кльово з духом, да, боротьбою за свободу і так далі, але матчастин не вистачає. Не вистачає інституту. Да, от. Де побудували інститут? В Національному банку. Побудували інститут з нуля. Да? Як результат, проходимо кризу, банківська система просто як лялечка. Тому що був побудований інститут. Отак, ну, і банківська реформа прекрасно зробили, зараз банки всі працюють, всі поражаються, всі працюють, і безконтактні оплати, і всі карти, тому що накануні війни всі боялися, що денег не буде, нужно все поснимать, вивести в кеш, тому що іначе вообще останешся без денег. Все прекрасно працює, все замечательно, і навіть курс долара і євро незначительно упав. Ну, давай будемо зараз цю тему закінчувати, я просто підытожу, що от так, якщо ти подумаєш розумно, яка може бути єдина причина, чому ти хочеш сам розпоряджатися деньгами, ну, это только то, что ты хочешь сам распоряжаться деньгами, и не будем даже здесь расшифровывать, да? Если тебе дают деньги, только скажи, на что надо, аргументируй, покажи, что у тебя разумная, адекватная цена, ты конкурентоспособен, ты ни с кем не связан, ну окей, пусть это займет там на месяц дольше, это ж не война уже будет, да? Но эти деньги будут. И единственное, почему ты хочешь сам распоряжаться, ну, потому что, наверное, ты хочешь попилить. Смотри, для меня приятная новость во всем этом было то, что впервые прозвучал хотя бы порядок цифр, уже Bloomberg официально сообщил, что это будут сотни миллиардов долларов в течение десятилетий. Это огромные деньги, и это прекрасно. Смотри, мы с тобой упомянули о том, что там Афганистану давали оружие, нам дают оружие, действительно, дают все больше и больше, давали переносные комплексы, теперь дают не переносные, тяжелое оружие. Вот я собрал тут
за последние сутки буквально заявления наших западных партнеров о том, что нам дают, да? Ну да, дивись, ми ж ще раз говорили. Мы не военные эксперты, но это мы можем перечислить. Да, еще оскільки Росія почала ескалювати, другий етап, ну як вони називають другий етап, коли почали атаку на Донбасі, то у відповідь на це Європа сказала, ах так, якщо ви так, то ми так, да? І не тільки Європа, і Сполучені Штати, весь світ, і заявили про збільшення масштабів підтримки української армії. Ну от смотри, значит, заявив Борис Джонсон, наш любимий бывший мэр Лондона, тепер прем'єр-міністр Великобритании Гуляка. Кстати, у него там продолжается скандал. Я читал это сам вчера. Он еще раз извинился за ту вечеринку, когда он, ну ты знаешь, попал в немилость там во время ковидных ограничений. Он ух, Коля Тищенко, уважаю его лохом. Устроил какую-то пьянку и до сих пор как бы извиняется, оправдывается. По украинским меркам действительно небольшая провинность, но в Британии это проблема. Так вот, Джонсон заявил, что предоставит нам артиллерию. Нам сейчас нужна артиллерия на Востоке, и она будет. До этого, буквально позавчера, англичане заявили, что предоставят нам самоходные бронированные установки, на которых смонтированы противозенитные системы Star Strike. Это вот эти, которые стреляют кинетическими дротиками очень быстро. До этого британцы нам пообещали предоставить самоходные установки артиллерийские AS-90. Не знаю, ли ты знаешь, Сережа, такой, вот и бейте Google AS, две буквы английские, AS. У вас сразу выпадет AS-90, такая довольно мощная хрень. Потом американцы также вчера объявили, что отправят в Украину больше артиллерии. Есть подозрение, что артиллерия – это то, что сейчас нужно больше всего. Также заявил Джон Кирби, это, по-моему, пресс-секретарь Пентагона, если не ошибаюсь, что будет уже, не будет, а уже в Украину переправлена авиация. Он уклончиво отвечал, не хотел там давать никакие детали, что это, как это. И это речь даже не о тех Ми-17 вертолетах, которые должны были пойти в Афганистан, а пойдут в Украину. Это речь о самолетах, я так понимаю, до речі, там було багато плутаності, тому що він сказав aircraft англійською. Aircraft – це і гвинтокрили, і літаки. Тому виникла плутанина, люди одні думали, от, напевно, це ті гелікоптери, які вже були. Да. Інші, і тому вони додатково вийшли з роз'ясненням, що це стосується літаків. Але потім вони вийшли з роз'ясненням, і наші повітряні сили також сказали, що цілі літаки ми не отримали. Ми отримали запчастини. Умовно. Непонятно. Какие-то крылья нам поприсылали? Да, скоріше за все, там же був великий скандал, скоріше за все, от заїхав окремо літак, а окремо крила. А ми тут зібрали, да, і сказали, що дали запчастини. Тому що росіяни завжди скандалили з питань цих літаків. Тому що там американців стала фраза, що наші збройні сили вже почувають себе набагато краще. Когда-то у нас було таке производство ДЕУ в Запорожжі, там точно такой же був механізм. Розібрані, отверточна зборка, то, що називається, розібрані комплекти приїжджали, їх збирали в Запорожжі, і в Україні производство ДЕУ. Але це деталі. Суть в тому, що самоліти заїхали. По частям або цілком вони заїхали. Потім, смотри, значить, прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте об'явив, що предоставить Україні оружие і бронетехніку теж, буквально вчора вечором. І норвежці підключились теж вперше. Они объявили, что они отправят в Украину ПЗРК «Мистраль». 100 штук подарят. Сказали, это противозенитные ракетные комплексы, довольно мощные. Да, це, на жаль, не ті «Мистралі», які колись були то у французів, да, да. Які Египет отримав, але також не завадить. Вот, 100 штук подарят. Ну, я думаю, Норвегия может и 1000 штук подарить, учитывая... Я думаю, у них просто нема більше, ніж 100 штук. Может вони сказали, що все учитывая их объем добычи нефти и как бы... их фонд стабилизационный, или как он их называется, там гигантский, там больше триллиона долларов. Ну, давайте начнем со 100 штук хотя бы. Все это предназначено для борьбы с низколетящими целями, к сожалению, да. Это там какой-то там потолок, несколько километров. А вот то, что для борьбы с высоколетящими целями, это С-300, правильно? Ну, С-300, С-400 чи інші штучки, які, можливо, також дають, бо ми бачимо, що український ППО з кожним днем працює все ефективніше і ефективніше. І навіть коли щось долітає, от, наприклад, нещодавно до Львова долетіло, але це долітає в результаті DDoS-атаки. Тобто вони запускають дуже-дуже багато дуже дорогих ракет, і в результаті якась частина з них, там відсотків 20-25, долітає. Але ну так працює система ППО у всьому світі. І просто росіяни іноді DDoS-ять. Да, дуже активно DDoS-ять своїми гребаними ракетами. Да, я ніколи не слышав, кого-то DDoS-или ракетами. Ти знаєш, що на Сирію росіяни за 5 років війни випустили около 100 ракет, а на Україну за менее 2 місяців уже більше 1500.
ракет. Ну, і ти розумієш, що у сирійських повстанців, називаємо їх так, хоч вони там досі такі неоднозначні хлопці, скажімо так, да? У сирійських повстанців не було системи ППО взагалі ніякої. Да? І воювати з ними — це як бити малечу в дитячому садку. Да? Прийшов якийсь Ваня алкаш, да, і почав діток бити ногами. В принципі, російська армія — це і основна спеціалізація. Да, і там у них все чудово виходило. Да? Розфігачити Алепо і так далі, бо з ними воювали чуваки на пікапах з пулеметами, з кулеметами. На бандермобілі. Да, бандермобілі сирійського видавництва. І, звісно, да, з такими чуваками ви можете літати де завгодно, бомбити, і вам не потрібно там аж забагато ракет. А в Україні... Ну, іними словами, ми бачимо, пішов веєр заявлень, буквально за сутки, за двоє, немало тяжелої бронетехніки нам передають, артилерію, противовоздушные, ПВО. І ти, до речі, оборона... ще не все назвав. Я також виписував, щоб не... Добавь. Ти не згадав важку артилерію від канадців. А, я навіть не бачив цього. Трюдо також пообіцяв нам важку артилерію. І, так що він славетний не тільки своїми носочками. А шкарпетки Трюдо кльові, але артилерія також. Японці сказали, що дадуть дрони. Мені цікаво, що то, бо японці — це 22-е сторіччя. Ми з тобою вчора розглядали російські дрони, і це якась незрозуміла нам субстанція, да, була. Вчора вперше побачили дрон «Орлан». Це таке, як, якщо хто пам'ятає, програма «Очумілі ручки» була там на російському телевіденні. Там ліпили з говна і веток то, що було. От він теж похож на таку ж штуку, но його достоинство в том, что он дешевый, и их можно много запускать, я так понимаю. Ну да, да, им не шкода. А чехи сказали, що будуть нам все ремонтувати. І це також, до речі, їх добра ідея, тому що ми знаємо, що росіяни пуляють по заводам, де ми відновлюємо техніку. А якщо ці заводи будуть в Чехії, то росіяни не зможуть туди стріляти, бо вони бояться НАТО. Вот, ну, я так понимаю, что акцент делают на тяжелую артиллерию, которая сейчас нужнее всего для вот войны на Востоке. И да, это хорошо. А да, знаешь, кто нам ничего не дает? Кто? Собака, да? Угорщина. Знову та Угорщина. Ты удивлен? И вышел вчера, здається, цей Сіярто їх, да, и заявив, що Угорщина не підтримує ембарго на нафту і газ, бо угорці не мають платити за цю війну. Отак сказав цей Сіярто, да? І він, напевно, озвучував те, що каже Орбан їм там в вузькому колі. Я думаю, що... А нужно согласие Венгрії для того, щоб Євросоюз ввел ембарго? От один, ну, такой формально вредний для рішення член. Євросоюзу потрібен завжди консенсус. Зазвичай такі країни, якщо там 20 з чимось країн погоджуються, одна не погоджується, то їх якось нагинали. Да, да. Німці виступали. Мені кажется, господином Сіярто це потрібно обов'язково провернути, вот это упражнення. Вот это. Але якщо в них це дуже-дуже принципова позиція, дуже-дуже, і вона дуже дорого коштувала Путіну, то, можливо, там же ми часто чуємо зараз, що вони кажуть, що ембарго буде від країн конкретних, а не від цього Євросоюзу. Можливо, ну, це через ці суперечки. Ну, є ще друга небольша вероятність, але є, що в публічній плоскості Венгрія себе там одні меседжі робить, а в реальності може робити другі. От була стаття New York Times о том, що Орбан Віктор, несмотря на публічне оголошення все время нейтралітету і прочее, скорее всего, через другі країни продавав оружие в Україні. Не знаю, какова вероятність цього, но такой Але тим не менш, як на мене, в Євросоюзі вже назрів хуекзіт. Хуекзіт? Венгерський, ти бачиш? Так, Венгер, ну, якщо Брекзіт був і Британія вийшла, то Хангарі також має. І хуекзіт, він буде дуже органічний. Так, ну, він же ж, як би, претензії к Венгрії від Євросоюзу зв'язані не тільки з відсутствием підтримки в там, консолідованій позиції Європи, але й з тим, що вони там, ну, нарушають базові принципи і цінності Євросоюзу, імається в виду демократичні, свободи слова, независимості судебної системи і прочого-прочого. Так що, звісно, такой вредный ребенок. Ну, я рад, что нам поставляют тяжелое оружие и даже авиацию. Это должно помочь. А я смотрю, увидел, мне попался интересный график на глаза, кто продавал из европейцев оружие Российской Федерации с 15 по 20 годы. Тебе интересно узнать, кто крупнейший поставщик? Я думаю, кто такая подлюка? Да, давай поговорим. Смотри, подлюка. Ну, номер один подлюка — Франция, 44% всех вооружений. Номер два — Германия. Ты удивлен? 35%.
Ну, я думаю, от в эти 44% входять вот эти вертольотоносці, да, они називались Мистраль. Але ж їх тоді не дали. Но потом їх отозвали. Да, да. Їх там отозвали. Якась була лазівка, те, що я читав, і через цю лазівку певні поставки військового призначення могли проходити. Це не така масштабна, як до війни, до 14 року, але вони продовжували мати певний бізнес. Ну, понятно, що це було до війни, я не думаю, що хтось рішиться поставляти Росії сейчас оружие, но как до войны? Это была такая у нас война с 14-15 года на Донбассе, да, и вот в это время Франция и Германия были основными поставщиками оружия для Российской Федерации, и другие страны поменьше, но тоже существенные цифры, это Италия, Австрия, Болгария, Чехия. Это было накануне начала войны, сейчас я, конечно, думаю, никто ничего поставлять не будет. Сейчас вот я увидел, что Италия огласила, что готова приостановить платежи за российский газ вообще. Видел ты эту новость? Да, я бачив, але це там дивна конструкція, вона трошки вирвана з контексту, тому що італійці кажуть, що якщо Путін буде вимагати рублі, да. А ЄС каже, що це порушення санкцій, то каже Італія, ми не будемо порушувати санкції, і ми не будемо платити в рублях, а значить ми взагалі не будемо платити. Ну, то есть это просто речь идет юридические как бы споры по поводу, в какой валюте платить. Ну да, это вся та старая идея Путина, которая то виринає, то знов кудись зникає. Ідея, яка каже, що ви нам будете платити в рублях. Його вже послали всі по 10 раз, окрім Угорщини, знов ж таки. Да. Окрім цієї клятої Угорщини. Всі послали Путіна. І вкотре от зараз, чому він... А він іноді вилазить і каже, а я Кузькіну мать покажу, а потім знов пропадає. Там, до речі, якась агресивна риторика, чим далі, тим більше агресивніша риторика з боку путінських посіпак стосовно Європи. Вчора виліз Володін, ну Володін це не тому, що він Володя, да? Що він від Путіна, а тому, що він спікер з прізвищем Володін. Да, це чоловік, який кричав в четвертий день війни, що Зеленський збіжав у Варшаву. До сих пор не опроверг, кстати. Ну, напевно, він скаже, так він повернувся. Там тунелі були якісь. Так він сказав, що Європа буде їм компенсувати шкоду, яка заподіяна санкціями. От. Да, ну, по-перше, добре, що вони принаймні кажуть, що санкції вже завдають шкоди. Це визнання вже. Але вони грозяться, що Європа їм за це заплатить. Як вони це будуть забезпечувати, я не знаю, але грозяться. І вчора також одночасно прокинувся від сплячки наш з тобою добрий знайомий, ну, не добрий знайомий. Медведєв? Да, цей карліковий алкоголік. Так, а що він там? Який написав... Він перейшов уже в розряд кремлівського озаренка. Він таку чуш ахінію несе. Розкажи, що нове. От, він знов своє, я ж підписався на його телеграм-канал, щоб бачити ці прояви великої мудрості російського керманича. І там він дуже-дуже багато слів, якісь таких, знов ж таки, одне на одного нап'ячено, якісь слова ненависті стосовно людей, які воюють іноземців в українських іноземних легіонах. А, так, про міжнародний легіон. Так, да, і чомусь його вони це зачепили. Вони його сильно розстроїли. Да, я не знаю чому. Може тому, що була ця фотографія, історія з американським військовим аналітиком? Да. Який записався, кімнокожим. Да, який записався в іноземний легіон. Може, він десь побачив і його це вибісило. Але було просто полотно, де він казав, що ми зараз всіх вас в першу чергу будемо денацифіковувати. Ну, видиш, які неожиданні речі тригерять Дмитрія Медведєва. Ніколи не знаєш, на що він включиться і по якому поводу він видасть очередной опус. Но смотри, тут как бы таким людям тоже их соотечественники дают оценку. Есть такой банкир Олег Тиньков, я так понимаю, что он довольно крупный банкир, который назвал публично российскую армию говноармией. Ты понимаешь, что там за малейшие сомнения в мощи российской армии полагается сейчас срок и оскорбление. Он сказал, что это говноармия. Значит, генералы, проснувшись, это его пост, поняли, что у них говноармия, с похмелья проснувшись. Я думаю, это, кстати, точно. А откуда армия может быть хорошая, если все в стране говно и погрязли все в непотизме, халуйстве и чинопочитании? Но это то, что мы уже 30-ю программу разбираем анатомически, как устроено в России профессиональные кадровые решения и прочее. И он также говорит, что прокремлевские чиновники и кремлевские чиновники в шоке, потому что они поняли, что этим летом не только они не смогут поехать на средиземноморские курорты, но и их дети даже не смогут поехать. Он говорит, что есть, конечно, дебилы в России, которые рисуют букву «З», но дебилов 10%, а 90% не поддерживают войну. Это его статистика. Но мне вот кажется, я смотрю, он недооценивает количество дебилов в России. Я думаю, по, что... по письмам Медведева и по высказываниям Володина, мне кажется, что их количество в тот случай значительно больше. И ты знаешь, иногда мне кажется, что сам Тиньков входит в цих
дебілів, чому я кажу, ну, знаєш, чим він закінчив цей пост? Нет. Він сказав, що Захід, дай Путіну, що він хоче. Да, он закінчив пост, що він тим, он сказав, що Запад должен придумати какой-то путь для отступления для Путіна, для збереження лица, щоб війна закінчилась. Може, іначе Путін не отступить. Но мене більше удивляє то, що він до цього писав, несколько лет назад. Он писав, пытался легитимизировать монархию, говорил, що в такой стране, как Россия, с ее традицией и размером, а вся власть Путіну – это правильно. Поэтому нормальный ход, давайте как бы идти дальше. И вот теперь из-за того, что вся власть Путина, никто не может повлиять на Путина, остановить войну, Тинькофф потерял миллиарды гигантские капиталы и все остальные, теперь говорят, что давайте успокоим Путина. Вот видишь, как за три года меня, как бы место сидения определяет точку зрения. Да, зараз зрения. Він сидить у Лондоні і потрапив під санкції. И хочет показать, что он против этого. Но все равно в конце говорит, давайте Путину, что он хочет. Ну, смотри, назвав российскую армию говноармией, я думаю, он сжег себе как бы мосты к возвращению. Ты знаешь, в него мостов не так и много было. Он, на самом деле, уже не является великим акционером, или вообще акционером Тинькофф банка. Он не входит в керівні органи. Он вышел звідти, он сидит с грошима в Лондоне. І тому його єдине, що зараз хвилює, це санкції, які унеможливлюють його чудове життя у Лондоні. І він виходить з цим висером. Да? Але в кінці людина все рівно каже, а давайте допоможемо Путіну зберегти обличчя. Щоб що? Щоб він зберіг владу в Росії. Чи не так? Да? Ну, да. Я розумію, якщо от я в Україні буду казати, я хочу закінчити війну якомога скоріше, давайте зробимо так, щоб Путін зберіг обличчя, щоб українці не гинули і так далі. А той сидить у Лондоні і каже, ну да, да, гавна армія, але давайте нехай це все продовжиться. Вот смотри, перед тем, как мы с тобой перейдем к нашей последней теме по поводу инсайдеров Кремля и новой информации о настрое Путина, что он думает, получает ли он информацию и прочее, я тебе хочу сказать, что помнишь, мы вспоминали такую интересную немецкую тетю, которая сидела на конверте у «Газпрома» очень долго, мы не могли вспомнить, как ее зовут. Так вот, ее зовут Мануэла Швезик и занимает на должность премьер-министра северной земли Мекленбург-Передняя Померания. В Германии 16 земель, нужно понимать. Это северная земля, одна из земель бывшего ГДР. Вот. А туда выходит на сушу Северный поток 2. Так вот, теперь разгорелся огромный скандал в Германии, когда поняли, что она, ну, сложили все вместе, новые факты, прошло новое расследование. Она публично вплоть до войны, там, за неделю до этого лишь перестала, поддерживала Северный поток 2. Вот. Там сопротивлялась санкциям против «Газпрома» и прочее. Она уже принесла свои извинения за это. Но пошло новое расследование в немецких СМИ о том, насколько тесно она сотрудничала и ее окружение с «Газпромом». Нюанс заключается в том, что, ну, понятно, что ее карьере это может положить конец, это вне сомнения, но она представляет социал-демократическую партию Германию, ту же самую, что и канцлер Олаф Шольц. Так что вот интересно, чем закончится эта история. Вот правительство земли позволило себя купить, говорит расследование, вплоть до того, что даже речи, которые она произносила, писались представителями, специалистами «Газпрома». Представляешь себе уровень, так сказать, интеграции вообще в «Газпром» у руководства этой земли? Ну да, «Газпром» взагалі дуже полюбляє інтегруватися. Наприклад, знаєш, оцю історію, «Газпром» інтегрувався з УЄФА дуже сильно і був спонсором. Да, да. І зараз начебто його звідти викинули. Начебто російські клуби не можуть грати і так далі. Але от, наприклад, був матч «Шахтаря». «Шахтар» зараз, як і «Динамо», грає товариські благодійні да. матчі. І «Шахтар» на перший матч вийшов з футболками, де замість прізвища були українські міста. Так от, йому заборонило це УЄФА робити на наступну гру. Угу. Тому що сказали, що це політика і так далі. Ну і да. Да, і мені видається, що дуже дивне рішення УЄФА. Ти думаєш, що це попахує душком від «Газпрома» в тому числі? Да, да, да. Мені видається, що гроші «Газпрома», які дуже довго йшли на УЄФА чи на ФІФА, вони там досі залишаються впливовим фактором. Якщо а УЄФА і ФІФА – це завжди була суперкорупційні організації, просто суперкорупційні. Вони навіть, здається, цього не приховували ніколи. І зараз вони відкрито не можуть демонструвати симпатії «Газпрому» і так далі, але от шкодять ось так. Просто товариська гра «Шахтаря». От я смотрю, що німецькі медіа пишуть, що Швезік слідувала указанням Nord Stream 2 в своїй риторіці. І
Теперь в связи с раскрывшимися методичками, это темники, то, что у нас называют темники, теперь раскрыли они методички дочерней компании «Газпром». Правительство Земли следовало именно этой пиар-стратегии. Премьер-министр Швезик неоднократно продвигала фонд. Это фонд экологический якобы, под вывеской защиты и заботы об экологии. Они продвигали Nord Stream 2. Продвигала фонд в ответ на угрозу американских санкций и так далее. То есть теперь, конечно, проблемы у блондинки Швезик возникают. И довольно большие. И на самом деле у ее правящей партии. Слушай, давай расскажем, вот вышел интересный материал Bloomberg, я впервые на самом деле увидел такую настолько охватную попытку разобраться, каковы настроения в Кремле и что на самом деле думает Путин. Bloomberg утверждает, а я верю Bloomberg, что они поговорили с 10 инсайдерами в Кремле, с 10. То есть это все высокопоставленные чиновники, которые имеют доступ к Путину, либо имеют доступ к тем, кто имеет доступ Путина. И заголовок статьи говорит о том, что зреет, настороженность и недовольство растущей ценой войны в Украине. Да, я читав всю статтю, але мені видається, що вони також кажуть, що сильно владі Путіна зараз нічого не загрожує, і він не хоче змінювати свою риторику, навіть незважаючи на очевидні економічні проблеми, які вилазять. Ну, там говориться о том, що, понятно, що є, как они называют, hardliners, это те сторонники жесткой линии, которые за продолжение войны, и что Путин все больше опирается только на них. Есть группа людей, которые пыталась и пытается ему донести соображение об экономическом, грубо говоря, эффекте, о катастрофе, которая надвигается на Россию в связи с санкциями и в связи с войной, но он отметает эти соображения, эти аргументы, утверждая, что Запад и так бы ввел санкции рано или поздно, и утверждая, что на самом деле, да, цена будет высокой, но народ России к ней готов, народ России готов есть корешки и что там еще, луковички. Да, народ бурундук, мы же прилетаем. Народ бурундук готов есть луковички и корешки, что у него большая поддержка. Кстати, это тоже зачастую иллюзия, которую создают его же пропагандистские медиа. Поэтому он видит в этом свою историческую миссию и готов продолжать войну, несмотря на вот эти все экономические последствия для России. Ему объяснили уже, там говорят собеседники Блумберга, что его же политика сейчас в Украине перечеркнет все его достижения последних 20 лет на экономическом фронте, они там были, вот, и сейчас все откатятся в 90-е годы или дальше, и он говорит, ерунда, все равно будем продолжать, может, против нас бы все это ввели, и народ со мной готов терпеть. И что он теперь с полномасштабной войны и захвата оккупации всей Украины, мы теперь понимаем, что это же был изначальный план, переориентировался на захват Луганской и Донецкой областей, как я понимаю, да, там на защиту, скажем так, русскоязычных граждан ЛДНР, вот этот нарратив, потому что все, что меньше, будет выглядеть как уязвимость и слабость в глазах США и их партнеров, он по-прежнему мыслит этими категориями. Ну, дивись, що цікаво, що навіть якщо в нього буде якийсь успіх в Донецькій, Луганській області, це не змінить ставлення. Бо якщо всі сили Росії кидаються на Мар'їнку, а Збройні сили України і їх звідти вибивають, це не дуже великодержавно. Да? Це виглядає якось так. Але, звісно, що і поразку під Мар'їнкою можна героїзувати. От ми з тобою говорили вчора про те, що вони мають почати героїзувати крейсер «Москва», цей героїчний. Як можна героїзувати потерю флагмана свого флоту? Ну, по-перше, там же вони кажуть, що це у них там зараз ці страждаючі люди, які навколо цього корабля, вони кажуть, що це був абсолютно мирний крейсер, який мирно йшов на Одесу висаджувати мирний десант. Ти розумієш, який бред взагалі? Розумію. А це, кстати, там цитувалась ще одна із мам погибших моряків, що він був не на бойовій задачі, він не воював, він спокійно йшов висаджувати десант на територію чужої країни. Тобто нічого не смущає в цьому місці. А тут вдруг прилетіла українська ракета, незаслужено. Да, просто мирно йшов висаджувати дуже мирний десант. І от є вже в російській пресі, крейсер «Москва» погиб в неравному бою. Экипаж его продемонстрировал истинный героизм. Так ну, вот, я думаю, не успел. Де там був на рівний бій? А він, виявляється, воював з усім клятим НАТО. От там під час, що його відволікали стратегічними авіацією НАТО, безпілотниками,
прикривалися не військовими кораблями, які там чомусь шастали в цей час. Ну, смотри, это объяснение нужно, чтобы как-то оправдать лажу факап российских ПВО. Там же С-400 стоят, дорогие, да, по всему берегу Крыма. Не сработало. Как это можно объяснить? Мы лоханулись, мы пропили, мы были невнимательны, мы вообще некомпетентны. Так же не могут сказать, правильно? Могут сказать, что отвлекали там беспилотниками войска НАТО, против нас воюют тоже там все созвездие Кентавр в полном составе. Но на самом деле мы же понимаем, что все намного проще. Просто потопили украинскими ракетами. Ні, ми то розуміємо з тобою. Ми ж зараз говоримо про героїзацію. Звідки треба взяти цей міф новий героїчний? От він. Ну ти слушай, молодці викрутились. Як із такої лажі і такого провалу можна попытаться создати успіх, я себе не представляю. Да, що за цим кораблем, який мирно там шастав біля Одеси з мирним десантом, дуже довго слідкували. Впіймали момент, коли він був оточений не військовими кораблями. Я не знаю, де звідки вони там зараз взялися під Одесою, і підступно нанесли удар, тому що він в цей час не міг відповідати, тому що могла б постраждати якась рибальська шхуна. Да ладно, рассказывают они во всех селах, в том числе в моем, которые разбомбили, вся бронетехника жалась к домам, к жилым специально, чтобы навлечь опасность как бы на местных мирных жителей и открывала огонь там тяжелой артиллерии. Поэтому эти сказки Венского леса уже стали от себе. Ми же... Ну да, да. Ну это я комментирую, то, да. Что ты оглашаешь. Удар був нанесений ракетами з тактических бомбардировщиков ВСУ. У нас є так. Ця авіація, яка була знищена в перший день. А як це відноситься з утвердженням, що авіацію уничтожили в перший день? Але от в нас був тактичний бомбардировщик Су-24 і Нептун, вони визнаючи Нептун. Цілеуказання давав безпілотний розвідчик НАТО Global Hawk. Ну, здесь я где-то ще что-то могу поверить. Отвлекающий удар наносив Байрактар. Короче, очень сложная операция. Один невинний крейсер Москва, який просто гуляв. Сильний такий, як дядя Стьопа, а навколо були дітки, а на нього напали хулігани і почали стріляти. І він взяв удар на себе і загинув. Ось новий героїчний епос крейсера «Москва». І подивишся, за 5 років буде кіно, яке це зобразить, як вони врятували. Як героїчно потонув крейсер «Москва» с неизвестным количеством жертв. Этот вопрос до сих пор разбирается, не могут признаться, пытаются сказать, что пропали без вести, чтобы не выплачивать компенсации семьям погибших. Поэтому будем ждать героическое кино про героическую гибель крейсер «Москва» и всего экипажа, вместо того, чтобы признать о том, что на самом деле российская армия далеко не такая могущественная и страшная, как они себе представляли и рисовали всему миру. Слушай, Сережа, спасибо за разговор, спасибо всем, кто нас слушал, и до встречи завтра опять в прямом эфире в 13:00. Да, всем папа. Подписывайся на канал Радио НВ. Вот тут.